Починаючи з 1 січня цього року, згідно закону України про державний бюджет на 2008 рік, змінено розмір прожиткового мінімуму для різних категорій населення, розмір мінімальної заробітної плати та ряду інших виплат, інформують в Управлінні Пенсійного фонду України у місті Бердичеві. Цим законом передбачено встановлено прожитковий мінімум на рівні з 1 січня 592 гривні, з 1 квітня 605 гривень, з 1 липня 607 гривень і з 1 жовтня 626 гривень. Крім того, що встановлена загальна величина прожиткового мінімуму, встановлений прожитковий мінімум для певних категорій осіб. Зупинюся на такій категорії осіб, як працездатне населення. Відповідно, прожитковий мінімум з 1 січня для працездатного населення – 633 гривні, з 1 квітня – 647 гривень, з 1 липня – 649 і з 1 жовтня – 669 гривень. І для непрацездатного населення – з 1 січня – 470 гривень, з 1 квітня – 481 гривня, з 1 липня – 482 гривні і з 1 жовтня – 498 гривень. Згідно статті 59 закону, говорить Наталя Фомченкова, збільшена також і мінімальна заробітна плата. З 1 квітня вона становить 515 гривень, з 1 квітня 525 гривень, з 1 жовтня 545 гривень і з 1 грудня 605 гривень. Зміни торкнуться нарахування та перерахування пенсій, наголошує начальник управління. Це відбудеться внаслідок того, що усі надбавки до пенсії пов'язані з прожитковим мінімумом. Із 1 січня 2008 року, говорить Наталя Фомченкова, передбачені зміни у розрахунку величини страхового стажу. Якщо до 1 січня величина страхового стажу одного року дорівнювала 1%, то з 1 січня величина страхового стажу дорівнює 1,2%, а з 1 жовтня вона буде дорівнювати 1,35%. Крім того, законом передбачено, прикінцевими положеннями даного закону передбачено, що пенсії, які призначені по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і при призначенні пенсії взята заробітна плата середня по Україні за 2002 рік, 2003, 2004 і 2005, ці пенсії підлягають перерахунку з тим, щоб взяти середньомісячну заробітну плату по Україні за 2006 рік. Ця величина заробітної плати становить 928 гривень 81 копійка. Підвищення пенсій особам, які мають статус дітей війни, проводиться автоматично у розмірі 10% від прожиткового мінімуму. З 1 січня діти війни, тобто особи, які мають статус дитини війни, отримують додатково до пенсії підвищення 47 гривень, з 1 квітня 48 гривень 10 копійок, з 1 липня 48 гривень 20 копійок і з 1 жовтня 49 гривень 80 копійок. Хочу наголосити до всіх пенсіонерів, які мають статус дитини війни. Ця надбавка нараховується автоматично, ніяких додаткових документів для нас нести не потрібно, оскільки статусу дитина війни особа набуває за датою народження. Тобто це ті люди, які станом на 2 вересня 1945 року не мали 18 років. За словами начальника управління, 10% надбавка від прожиткового мінімуму встановлена для почесних донорів. Із 1 квітня – 60 гривень 50 копійок, із 1 липня – 60 гривень 70 копійок, із 1 жовтня – 62 гривні 60 копійок. Коефіцієнт зарахування страхового стажу із 1 січня по 1 жовтня складає 1,2%, а з 1 жовтня – 1,35% за кожний рік участі у солідарній системі пенсійного страхування. Згідно закону про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, доплата за понаднормовий стаж, тобто коли чоловік пропрацював більше ніж 25 років, а жінка більше ніж 20, проводиться у розмірі 1%, але не більше ніж 1% прожиткового мінімуму. З 1 січня 2008 року змінено розмір надбавки до пенсії за особливі заслуги матерям, які народили і виховали дітей до 6-літнього віку, 5 і більше дітей, а саме – за мамам, які виховали 5 дітей, встановлена надбавка до пенсії за особливі заслуги – 35%. За мамам, які виховали 6 дітей – 36%, 7 дітей – 37%, 8 дітей – 38%, 9 дітей – 39%, 10 і більше дітей – 40%. До 1 січня 2008 року ця надбавка була встановлена в розмірі 20-25%, тобто суттєво збільшилася надбавка.
До 25 січня, запевнила начальник управління, усі пенсіонери отримують пенсії у нових розмірах. Ті, хто отримували її до 15 числа, робитимуть це двічі – спершу стару суму, потім різницю між нею та перерахованою пенсією. Управління Пенсійного фонду України в місті Бердичів на сьогоднішній день, починаючи з вівторка, будемо доставляти разом з поштою, доставляти листи пенсіонерів про те, як же змінився їхній розмір пенсії, з чого він складається, як змінився їхній страховий стаж. Ці листи є конфіденційними, вони це конфіденційна інформація, оскільки там мова йде про стаж, про розмір пенсії, але кожен пенсіонер її отримає. З нового року зміни торкнулися страхувальників та застрахованих осіб. Згідно статті 8 закону про державний бюджет на 2008 рік, встановлена максимальна величина витрат, з яких сплачуються страхові внески. З 1 січня ця сума складає 9495 гривень, з 1 квітня – 9705 гривень, з 1 липня – 9735 гривень і з 1 жовтня – 10035 гривень. Мінімальний страховий внесок, відповідно, з 1 січня – 170 гривень 98 копійок, з 1 квітня – 174 гривні 30 копійок, з 1 липня – 180 гривень 94 копійки і з 1 грудня – 200 гривень 86 копійок. З 1 січня 2008 року законом передбачено, що утримання із заробітної плати або з інших винагород, які є грошовим забезпеченням, проводяться в розмірі 2%. З усієї суми. У міському управлінні Пенсійного фонду у робочі дні з 8 до 20 години працює телефон гарячої лінії. Зателефонувавши за номером 2-15-12, запевняє Наталія Фомченкова, пенсіонери зможуть отримати усю необхідну інформацію та консультацію спеціаліста. Шановні громадяни, всі перерахунки, які передбачені в зв'язку з введенням в дію закону про державний бюджет на 2008 рік, і внесенням змін до деяких законодавчих актів, проведені в автоматизованому режимі на підставі тих документів, які є в кожній із ваших пенсійних справ, тобто на підставі тих довідок про заробітну плату, які ви нам уже давно принесли, і на підставі вашого стажу. Ніяких додаткових документів приносити для того, щоб провести перерахунки, не потрібно. Всі перерахунки вже проведені, і новий розмір пенсії вам обрахований.